Цієї доби працівники швидкої 408 разів виїжджали на виклики по області і 198 разів по місту. За ніч по Тернополю 89 викликів. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, за ніч по місту госпіталізували 16 осіб, по області – 67. Учора о 20:20 у Тернополі на вулиці Живова трапилось ДТП. 31-річний водій автомобіля «Ауді», житель обласного центру, не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. В автівці перебував 23-річний пасажир, житель села Переволока Бучацького району. Внаслідок зіткнення травмувались обидві особи. Водія із закритою травмою грудної клітки госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. Пасажира із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, січеною раною лівої брови доправили в університетську лікарню, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години світла не буде у селі Бариш Бережанського району, у селах Підзамочок, Соколів Бучацького району, у Богданівці, Лідихові Кременецького району, у селах Сураж, Бірки Шумського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селі Травневе, Зарудечко, Гнидава, Коханівка з Бараського району, у селі Жабиня, Цебрів, Зборівського району, Будилові, Козівського району, у Верещаках, Ладовецького району, у Варваринцях, Теребовлянського району, у місті Чортків, у селах Переходи, Зелена, Горішня, Чортківського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 малюків, 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 11 дітей. Це 5 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила медсестра Людмила Рекун. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади, сніг із дощем. Вітер південний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 градуса морозу до 0 і ближче до обідньої пори. Позначки термометрів сягатимуть від 2 до 3 градусів вище 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.